Тактична медицина – це надання медичної допомоги під час військових дій. Це спеціальний розділ медицини, що передбачає дії з надання домедичної допомоги пораненим під час бойових дій у зонах активного конфлікту та їх евакуацію у безпечну зону. Також ми розуміємо, що певні знання необхідно мати працівникам, які виконують трудові обов'язки в безпосередній близькості до зони проведення бойових дій в умовах загрози виникнення або під час артилерійських обстрілів, нанесення ракетних чи авіаційних ударів. Ранній початок медичної допомоги є фактором, який значно покращує шанси на виживання та відновлення функцій у пораненого. Тому існує поняття «золотої години» – час після поранення, протягом якого повинно розпочатись надання кваліфікованої медичної допомоги. Під час бойових дій виділяють 3 зони надання домедичної допомоги. Допомога під вогнем і червона зона. Допомога в тактичних умовах в секторі укриття у жовта зона. Допомога під час евакуації в медичні заклади – зелена зона. У червоній зоні необхідно зупинити критичну кровотечу з кінцівок шляхом накладання турнікету, жгута. Швидко евакуювати в безпечну зону. І якщо швидка евакуація неможлива, варто забезпечити прохідність дихальних шляхів пораненого, перевернувши, за потреби, його в стабільне положення на боці або на животі. Допомога в жовтій зоні. Оцінити стан пораненого, застосовуючи правило критична кровотеча, дихальні шляхи, дихання, циркуляція. Допомога під час евакуації в медичні заклади зеленої зони переважно складається в своєчасному супроводі до місця немедичної чи медичної евакуації. Алгоритм марш визначає пріоритети і порядок дій в наданні допомоги пораненому. Масивна кровотеча. Зупинити кровотечу, що загрожує життю. Дихальні шляхи. Забезпечити прохідність дихальних шляхів. Дихання. Закрити всі відкриті рани грудної клітки, декомпресія при підозрі на напружений пневмоторакс. Циркуляція. Стабілізація тазу, переоцінка турнікетів, діагностика шоку. Травми головного мозку та попередження або лікування гіпотермії. Згодом, якщо цьому сприяє тактична обстановка, пораненому проводять вторинний огляд, повний огляд у межах тактичної обстановки, щоб виявити всі травми і поранення, що не були діагностовані під час первинного огляду. Рішення про його проведення приймають, залежно від тактичної ситуації та за наказом командира підрозділу. У процесі проведення вторинного огляду в міру виявлення ушкоджень пораненому надають домедичну допомогу і готують до евакуації. Основний пріоритет у ході вторинного обстеження пораненого – це ваша власна безпека. Огляд проводять, стоячи на одному коліні, це положення низького старту, що в разі небезпеки дає змогу швидше переміститися в укриття. Вільне коліно допоможе здійснити фізичний вплив на пораненого в разі його неадекватної поведінки. План повного огляду такий: голова, шия, грудна клітка, живіт, таз, ноги, руки, хребет, спина і сідниці. При артеріальній кровотечі з кінцівок, що загрожує життю, необхідно накласти турнікет. Турнікет накладається навколо кінцівки з кровотечею 5-8 см вище поранення. Турнікет викликає сильний біль, але його застосування вкрай необхідно для зупинки кровотечі. Не закривайте турнікет пов'язками та одягом. Запишіть час накладення турнікету на ньому чи на видимій частині тіла пораненого. Відносно безпечним вважається накладення турнікету на час до 2 годин. Протягом цього часу треба намагатися спинити кровотечу іншими методами або намагатися евакуювати пораненого до медичного закладу. Реанімаційні заходи. Головні реанімаційні заходи в разі зупинки дихання і кровообігу, закритий масаж серця і примусову вентиляцію легень обов'язково проводять одночасно, щоб якомога більше кисню надійшло в примусово циркулюючу кров. У цей час ви повинні виконати 2 вдихи в тіло постраждалого і так чергувати, 30 натискань на грудну клітку і 2 вдихи. Переломи, ушкодження кісткового скелету людини, що виникають внаслідок вогнепальних поранень, різких рухів, ударів,
падіння з висоти, інших причин. Біль, набряк, синці, патологічна рухомість у місцях перелому, порушення функцій кінцівки. У бойових умовах у результаті кульових або уламкових поранень виникають вогнепальні переломи, які супроводжуються порушенням цілісності м'яких тканин і шкірних покривів. Основними ознаками вогнепальних переломів є кровотеча, сильний біль у місці перелому, зміна форми і положення кінцівки, поява рухомості в нехарактерному місці, набряк тканин, а також порушення функції пошкодженої кінцівки. При рухах та обмацуванні місця перелому спостерігається хруст уламків кістки. Вони можуть пошкодити кровоносні судини, нерви, м'язи та внутрішні органи, що спричинить відповідні ускладнення. У тяжких випадках переломи супроводжуються шоком. Особливо часто розвивається шок при відкритих переломах з артеріальною кровотечею. Вторинне обстеження. Важливим моментом надання допомоги в ході вторинного обстеження є боротьба з шоком, одним з найнебезпечніших ускладнень, яке може призводити до загибелі поранених. Тому важливою є профілактика розвитку шоку та боротьба з його проявами на ранніх стадіях, коли його наслідки ще найменш небезпечні. Причиною шоку в бойових умовах є значна втрата крові, опік 2 та 3 ступеня, який займає понад 20% площі шкіри, блювота, пронос та надмірне потовиділення. Приблизно в 70% випадків масивні кровотечі виникають під час проникаючих поранень із внутрішніх органів. На полі бою навіть у жовтій і зеленій зонах їх не зупинити, що вимагає негайної евакуації в лікувальну установу та термінових заходів боротьби із шоком. Це вся інформація по темі тактична медицина. Дякуємо за увагу. Бережіть себе.